На ярмарку у Тернополі сільгоспвиробники вторгували продукції на понад 4 мільйони гривень. Підприємці не лише продавали товари, а й вгощали ними, щоб привернути увагу жителів міста до якості. Цього року на ярмарку сільгосппродукції зустріли також представників компанії «Мрія» – найбільшого агрохолдингу в області. Під новим керівництвом цього року на підприємстві успішно відновлюють попередні потужності та збільшують площі посівів. Лише в Гусятинському районі площу під картоплю на новий сезон планують збільшити в 4 рази. Картоплею зі своїх полів та кисілем із власного крохмалю на ярмарку безкоштовно пригощали усіх тернополян. Безкоштовно, дуже смачна картопелька з ковбаскою, ще якби музичка була. Минулі роки була музика грала, дуже було гарно. Але це теж смачно. Дякуємо агрохолдингу «Мрія». Ми сьогодні пригощаємо наших відвідувачів, гостей міста, тернополяни, картоплею, яка вирощена на наших полях. До слова можу сказати, що плануємо збільшення площі під посадку картоплі фактично у 4 рази на наступний рік. Тобто відновлюємо попередні потужності, які у нас були. Також пригощаємо гостей міста киселем, який зварений з нашого крохмалю. Смачний запах смаженої картоплі змушував покупців влаштовуватися в черги перед польовою кухнею агрохолдингу «Мрія». Тож тернополяни запросили сільгоспвиробників і на наступний ярмарок. Будемо смакувати, пригощатися. То безплатно, безплатно. Дуже дякуємо, що таке свято організували. Окрім, власне, виробництва сільгосппродукції, агрохолдингу активно реалізовують соціальні проекти в області. Лише цього року на дороги та інфраструктуру у селах «Мрія» спрямує 12 мільйонів гривень. Мені приємно, що підприємство, в принципі, працює в напрямку вирішення соціальних питань області. Друге, «Мрія» зробила перший крок в напрямку узаконення питань щодо реалізації соціальних проєктів. Мені приємно те, що ми домовилися про реалізацію в цьому році соціальних проєктів на загальну суму 12 мільйонів гривень, а це і ремонт доріг, і покращення умов життя на селі, а також безпосередньо цікава ідея – це встановлення дитячих майданчиків у селах Тернопільської області. Вони стараються реабілітуватися, показати, що вони вже повністю живуть життям в області, що вони вже знаходяться не в Києві, а в кожному з наших районів. Тут платять податки, тут працюють і показують, що вони підприємство нашої області.